Дніпровська політехніка завжди є, була і буде провідником між сьогоденням та майбутнім. Ми разом з нашими партнерами створюємо технології, які змінюють світ на краще. Сьогодні ми з вами маємо унікальну нагоду заринутись у коло чистої енергії. Зелена енергетика – це не тільки електромобілі, це не тільки чисте повітря, чиста екологія, це новий формат мислення, це нові фахівці, нові технології. Україна має потужний потенціал не тільки в електромобільній промисловості, класичній автомобільній галузі. Це електротехніка, електротехнологія. Це інформаційні технології, це взагалі потужна інженерія, яка вже сьогодні змінює світ на краще.